Підлітки грають у телефоні, переписуються з кимось у телефоні. Вони постійно у телефоні. Знайомо? Давайте розбиратися разом. Друзі, вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Війна плюс дистанційне навчання, плюс відсутність багатьох, інколи всіх, друзів, звичайно, є факторами того, що підліток дуже обмежений у своєму дозвіллі. У моєму дитинстві не знаю, як би я поводився в схожій ситуації. Згадується так званий інститут двора, особливий набір локацій та активностей біля дому. Коли я пригадав локації свого дитинства, мені одразу спала думка зафіксувати їх у тексті. Поки не знаю навіщо, але я оцінив, наскільки це масштабно було у порівнянні з сьогоденням багатьох підлітків. Дізнаватись про щось новеньке, порівнювати, експериментувати, проводити випробування, ризикувати – все це було буденністю мого дитинства. Якщо ти просто вештаєшся у дворі і тобі немає чого робити, з тобою дуже багато чого відбувається. Напишіть у коментарях, як було у вашому дитинстві. Зараз двір майже замінив телефон. Всі круті події, які я згадував зі свого дитинства, відбуваються зараз у чатах та іграх. Але заміна не на 100%. Все ж таки підліткам сьогодні цікаво те, що відбувається офлайн. І так само, як колись, батьки рятували дитину від двора корисними активностями, так само це актуально і зараз. Але рятують вже від телефона. Вважаю, що головне – це виховання, не рятування. Головне – якісний контакт з батьками, а як його забезпечити. Батькам слід знати особливості підліткового віку. Ці знання допоможуть зрозуміти, які саме процеси відбуваються у підлітковому віці, як вони проходять, як змінюється батьківська стратегія поведінки та за яким сценарієм тепер будувати стосунки з дитиною. Якщо ви маєте питання чи потребуєте додаткової інформації про виховання підлітків, не соромтеся звертатися до мене для консультації. Мені буде приємно допомогти вам з цим. А для тих, хто полюбляє провести власне дослідження, хочу порадити дві книги. «Як любити свого підлітка» Роса Кембела та «Пубертат» авторка Гертруда Дим-Відле. Коли у вас з дитиною будуть гарні відносини, вам буде легше запропонувати якісь додаткові спортивні, інтелектуальні або мистецькі активності. Особисто я вважаю, що спорт та іноземна мова – це мінімальний набір. Тож підсумок. Підліток у телефоні, тому що це вимушена міра. Як тільки буде організована альтернатива або зміняться умови, час, проведений у телефоні, помітно зменшиться. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.